Яким був 2016 рік для Мелітопольського району у кримінальному плані та що роблять правоохоронці для зниження рівня злочинності на територіях? Це питання обговорили депутати та районні посадовці на засіданні президії райради 21 березня. Також вони розглянули питання надання коштів у вигляді субвенцій першим об'єднаним територіальним громадам на території району, фінансової допомоги учасникам АТО та членам їх сімей, зміни до бюджетних призначень тощо. Більшість питань черги денної викликали у присутніх бурхливу дискусію. Всього члени президії обговорили 33 питання. З них по всім прийнято рішення винести їх на розсуд депутатів районної ради під час засідання районної сесії, яке відбудеться 23 березня, початок о 10-й годині.